Шкодування 24 українських телеканалів та театральна вистава у Єврейському культурному центрі. Добрий день, в ефірі новини, в студії Олександр Гордієнко. Від сьогодні 24 українські телеканали супутникового телебачення закодують. За їх перегляд необхідно буде платити. Для чого це зробили та про які суми йдеться далі у матеріалі. Тепер для деяких абонентів супутникового телебачення контент понад 20 українських телеканалів виглядає так. Олексій Норинський до кодування каналів підготувався заздалегідь. Супутнику тарілку встановив десь приблизно 5 років тому, але картинка змінилась. Відключаюсь від супутникового телебачення і я собі вже придбав приставку. Закодувати свій сигнал збираються 1+1, СТБ, Новий канал, ICTV, Інтер, Україна тощо. Кодування стосується лише супутникових операторів, які постачають технічний сигнал, тобто піратський, розповідає член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Сергій Костинський. В перспективі це дасть додаткові капіталізації самій індустрії, самим мовникам. Вони зможуть інвестувати більше коштів в створення конкурентоздатного продукту, вони зможуть стабілізувати свій фінансовий стан, зменшиться відсоток піратства і так далі. Офіційні супутникові телевізійні оператори, їх в Україні два – це Viasat та Extra TV, пропонують придбати декодер, який коштує близько 1000 гривень. Кількість доступних каналів та тариф залежить від обраного пакету. Кодування не стосується абонентів, які користуються приставками Т2, кабельним та інтернет-телебаченням. Зараз набуло популярності використання саме інтернету для того, щоб отримувати телевізійний сигнал. І я думаю, що це вихід для цих людей буде, бо зараз канали зв'язку дуже якісні, і тому ми можемо отримувати дуже якісний телевізійний сигнал, в тому числі навіть HD-сигнал. Тобто це вихід для цих людей буде так. Побачити перелік каналів, які закодують, можна на сайтах супутникових операторів та Нацради з питань телебачення та радіомовлення. Загалом в Україні супутникове телебачення дивляться понад 4 мільйони абонентів, говорить Сергій Костинський. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Чорні та білі повітряні кулі – архівні фотографії. У Єврейському культурному центрі показали театральну постанову «Чорна шкатулка» режисера Олексія Павлищева за одноіменною книгою Людвіка Ашкеназі. Людмила Дерев'янко – одна з тих, хто переховувалася від німців під час Голокосту. Говорить, маму заарештували, брата відвезли до Німеччини. Папа спогався за нашу життя. Папа злякався за наші життя, і він нас перевів квартал від будинку на Чигирина, 4А. Там його товариші із підпільної організації «Сім'я Милованових» ховали нас. Це був маленький приватний будинок. Ховали нас в підвалі цього льоху. Звичайно, там були пацюки, завдяки тому, що сестра моя на 8 років старша, вона мене якось оберігала. Ці люди ризикували своїм життям, життям своїх близьких, але вони врятували наші душі. Годували, як і самі їли, шкірками мерзлої картоплі. Я вдячна їм за сьогоднішній день, що ці люди де зберегли нам життя. Акторки театральної студії «Ноть» передавали історію, написану у книзі Людвіка Ашкеназі «Чорна шкатулка» через свої сценічні образи. Глядять на вас знизу вверх, і всі вони родились до війни, пані. Війну? Пані. Або після війни. Інна Коваленко – акторка театральної студії «Ноек». Дівчина говорить, чорний колір повітряних куль символізує смерть. Білий колір їхнього броня та повітряних куль символізує надію. На те, що все буде добре, якщо ми будемо пам'ятати. На те, що все буде добре, якщо ми будемо пам'ятати і знати, то ця трагедія більше ніколи не станеться і не повториться. Важко передати чужі думки, адже це дуже важливо. Адже ця книга написана за думками і спогадами людей, які це пережили. Так як ми цього не переживали в даний момент, то це було важко. Режисер постановки Олексій Павлищев говорить, фотографії, які показували на екрані, це скан-копії фотографій з книги «Чорна шкатулка». Фотографії, які використовували акторки, це ті фото, які принесли члени єврейської спільноти. Коли ми почали працювати над цим матеріалом,
Коли ми почали працювати над цим матеріалом, я прийняв для себе рішення, що потрібно знайти, на мою суб'єктивну думку, якісь ключові віхи збірного образу, які описані в цій книзі. Ось тієї людини без статевої приналежності, без національності, якій так випало на її долю народитися до війни, прожити Голокост, прожити окупацію і знайти в собі сили, щоб жити далі. Олександр Гресь, Ігор Чорний, новини на Суспільному, Миколаїв. Два місяці домашнього арешту. В Заводському районному суді міста Миколаєва обрали міру запобіжного заходу екс-начальнику управління Державної служби з надзвичайних ситуацій Одещини Віктору Федорчаку, якому інкримінують службову недбалість. Цілодобовий домашній арешт. З такою вимогою виступає прокурор Володимир Хрячков. Серед ризиків називає можливість впливу на свідків, використання колишнього службового становища та ймовірність, що Віктор Федорчак може переховуватись від слідства. В прокурорському клопотанні 32 сторінки. Він їх повністю зачитує. Журналістам розповідає, чому судять саме начальника служби з надзвичайних ситуацій. Як начальник, він переважив відповідальність на своїх підчинених. Як начальник він переклав відповідальність на своїх підлеглих. Вони намагалися якось попередити дані пожежі. Але начальник не проконтролював, не зробив ніяких висновків з попередніх пожеж. А також не зробив жодного кроку ані для того, щоб закрити або частково закрити, зокрема, навчальний заклад, медичний заклад та готель, який згорів. Віктору Федорчуку інкримінують статтю 367 Кримінального кодексу України. Це службове недбальство, правопорушення середньої тяжкості. Суд приступив до розгляду письмових доказів. Адвокати підозрюваного, їх три, з клопотанням прокурора не згодні. Чітко було встановлено, що особисто Федорчуком та його підлеглими проводилась належна робота з приводу проведення відповідних перевірок, з приводу вжиття адміністративних заходів для відносно осіб, які на об'єктах яких були виявлені порушення. Тому ми вважаємо, що немає жодних підстав для обґрунтованості підозри. З приводу наявних ризиків, то вже визначали, що таких ризиків немає взагалі. Тому просимо відмовити в задоволенні клопотання у повному обсязі. Я знаходжусь на сьогоднішній день на стаціонарному лікуванні. При тому всьому мене викликали слідчі на допит. Я прибуваю в суди. Я не ухиляюсь. Я в першу чергу заінтересований в тому, що як можна швидше справу довести до логічного кінця і доказати в суді свою непричастність до цієї справи. Прошу вас відмовити в задовільне клопотання. Після повернення суду з нарадчої кімнати суддя Інна Притуляк оголошує рішення. Клопотання слідчого, другого слідчого відділу, слідчого управління та ОДБР, розташованого в місті Миколаїв, Козюри, задовольнити частково. Застосувати відносно Федорчака Віктора Васильовича 9.11.66 року народження запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Заборонити Федорчаку у період часу з 19.00 до 7.00 наступного дня. Залишити місце постійного проживання. За рішенням суду під домашнім арештом Віктор Федорчак знаходитиметься до 14 березня. Сторона захисту з рішенням не погоджується. Звісно, будемо оскаржувати. Тому що для сім'ї з 19.00 знаходитись вдома до 7 ранку я не заперечую. Але все одно його права порушені. Тому ми будемо оскаржувати. Віктора Федорчака підозрюють у службовій недбалості через 4 пожежі з загиблими, які стались в Одесі. А саме у дитячому таборі «Вікторія», психіатричній лікарні, готелі та коледжі, економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Загалом в цих пожежах загинуло 36 людей. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це були всі новини. Більше інформації розповість Володимир Степанов о 17:00. На все добре.